Не об этом, Тимофей. Насчет работы Кабинета министров. Спустя неделю, исполнится полгода с тех пор, как Кабмин приступил к обязанностям, был назначен, и, в частности, полгода с тех пор, как вы стали министром экономики. Можно ли назвать работу правительства успешной за этот промежуток времени, на этом этапе? Я вважаю, что ее потрібно назвати суперуспішною, суперефективною. Интересно, что позволяет такой вывод делать вам? Наприклад, в моєму конкретному міністерстві я вам скажу певні речі, які ми робимо. Можна говорити про ринок землі, можна говорити про ринок праці, можна говорити про приватизацію, про концесії. Це все досить контроверсійні в медійному полі питання, але насправді нічого там немає неправильно, навпаки, все робиться так, як потрібно. І просто приклад наведу, що за останні 10 років переведено було в приватизацію фонд держмайна, не в приватизацію, біля 90 підприємств. Чому? Тому що ніхто не був готовий віддавати підприємства, тому що коли вони під міністерствами за попередників, там є корупція, там є можливість, знаєте, годувати з цих підприємств. Та? Ніхто не хоче видавати їх в фонд держмайна під прозорий нагляд. А ми передали вже 530 підприємств, і зараз будемо другу хвилю. Це приклад ефективності. А приватизація ми сьогодні обов'язково поговоримо, віддільно і розвернуто. Ви сказали, ідеальну роботу можна назвати. Давайте з самого початку. От, согласно январським опросам общественного мнения, около 70% українців не довіряють Кабінету міністрів сьогодні. Почему, на ваш взгляд? Почему они тогда не согласны с вашей позицией об идеальной работе правительства? Ну, я думаю, час покаже, і ми маємо комунікувати не словами, а діями. Наші дії займають певний час, результат цієї дії, але головне, що ми хочемо, щоб насправді у людей було краще життя. І для цього багато робимо. Я хотів би от звернути увагу, десь ми, може, не докомуніковуємо. Я на цьому постійно наголошую, що є досить фундаментальна ідея, з якою ми прийшли. Вона полягає в тому, що ми українську економіку, на жаль, ну я міністр економіки, і буду з цього говорити з цієї точки зору. Ми економіку за 28 років незалежності проїли. Проїли. От якщо ми подивимося, наприклад, на «Укроборонпром», нашу оборонну галузь, або подивимося на промисловість, рівень інвестицій в оновлення, ну, скільки було інвестицій? Нескільки. Майже нічого. Є заводи, де вони в якому стані були в 91-2 роках. Вони в такому стані сьогодні знаходяться, те, що залишилось. Не всі, але більшість. І в нас рівень зношення основних засобів, тобто засобів виробництва, в цілому по країні ставляє 60%. А в наших сусідів – Польща, Словаччина, Білорусь навіть да, – 35-40%. Єдина галузь, де в нас є той самий відсоток, це агро, сільське господарство. І от сільське господарство стабільно зростає економічно кожного року. А ті галузі, які не оновились, які ми проїли, з яких виводили гроші, і на офшори, там, оці галузі потребують відновлення. І тут головна ідея, що все, що ми робимо, якщо подивитися на всі ці крапельки, здається, тут концесія, тут приватизація, тут ринок землі, це тільки в нас. А в інших якісь інші інструменти робляться. Все має за одну мету. Інвестиції в людей і інвестиції в основні засоби виробництва, щоб відновити економіку, дозволити його. В этом ключе, вот не знаю, насколько корректно говорить о достижениях в ключе, например, выставления на приватизацию предприятий или открытия рынка земли, или передачи в концессию того или иного предприятия. Ну, давайте по конкретным вещам. Давайте по конкретным вещам, да, и если уже брать промежуток времени, полгода. Снижение темпов роста ВВП 1,5%, четвертый квартал 2019 года. Дефицит бюджета почти 80 миллиардов гривен по итогам 2019 года. Даже январь у нас там, да, 3 с небольшим миллиарда гривен дефицит государственного бюджета, снижение темпов промышленности. И можно вот продолжать. Давайте на цьому зупинимося. Утверждений, да, которые точно нельзя назвать достижением, да, кабинета министров и экономического блока. Да, давайте, ну, бюджет,
Я думаю, що тут буде коректніше до міністра фінансів, але я що зможу, прокоментую. Просто я не настільки глибоко знаю деталі. Да, да? А по макроекономічній ситуації, по економічному зростанню, я знаю Давайте і по маю. Порядку. Да? 1.5%. Ми пам'ятаємо, уже печально звісно, да, пленки Гончарука, запись з одного із совещаний прем'єра, в якому ви приймали участь, де говорив Олексій о том, что ну вот мы планируем 2%, что скажут украинцы, что ухандохали соросята экономику и так далее. Но даже эти ожидания не оправдались, да, 2%. Получилось 1.5 на фоне 4-4,5% роста ВВП во втором и третьем квартале. То есть падение существенное. Давайте повернемся до цього. Звичайно, записи, аудіо я не коментую, це робота для правоохоронних органів з'ясувати, чи вони є справжніми чи не справжніми, як вони з'явилися. Але це окрема розмова. Про 1.5%. А вони не є справжніми? Я не коментую взагалі це питання, слідство з'ясує. Ну, да? Просто поки ніхто достовірності цих записів не опроверг, да? Подлинність, скажімо так. І не підтвердив. Уряд не коментує. Ну, до закінчення. Це похоже на то в таких ситуаціях, да, що, просто не ні, це можете, ну, це ваше право мати будь-які інтерпретації, да, але ми не коментуємо, да, ми не коментуємо до закінчення, правоохоронних органів розслідування. Да. І це розслідування ведеться, то ми не коментуємо, поки воно не буде закінчено. Але по ВВП в нас було рекордне зростання в третьому кварталі. І спад порівняно з третім кварталом в четвертому. За рахунок чого? Є один фактор, який такий, ну, нормальний. Це циклічність економіки, тому що цього року тепла погода була восени. І був рекордний врожай, його рано зібрали. Тому що зазвичай збирають вересні, жовтні, листопадь. Навіть інколи заходять в січень, в грудень-січень збирають. Цього року зібрали все раніше. І тому в нас більше зростання, ніж по року. По року в нас буде 3,1-3,2 зростання. Так і прогнозувалося, до речі. Від 3,1 до 3,3. Ну, Фіч, наприклад, навіть 4 з небольшим ждали в початку року. Я не думаю, що це є правда. Да, наверняка, цифра. Наверняка. Ну, от я можу подивитися фокус, консенсус прогноз, він на 3,3 ставився, наскільки я розумію. Ну, і бюджет теж був не на 3,1% годового, я думаю, більше 3,3,5. 3,3, я думаю. Да. Те, що ну, за нашими прогнозами 3,3. Це второстепенне. Але причина. Дивіться, причини да, такого падіння два важливих рівень сільського господарства ВВП це приблизно 40% від нашого експорту, а сам експорт це 40-45% від ВВП. Тобто тільки експортна частина це до 16%. Значна частина всього ВВП. І коли ми пересуваємо з листопаду і грудня збір врожаю раніше, то це підвищує результат третього кварталу і зменшує другу. Але друга проблема є, і вона важлива, це уповільнення виробництва. Тому що це другий чинник. Один сезонний, а другий чинник, який пов'язаний більш з глобальними речами. Ми насправді бачимо, що виробництво, промисловість уповільнюється в цілому по Європі і навіть в Центральній Європі. В сусідах навколо нас є навіть країни, такі як Румунія, де уповільнення більше, ніж в нас. У нас в середньому по року уповільнення промисловості є 1,8%. А і що тут цікаво, те, що, наприклад, в металургії ми свій відносний рівень виробництва по світу залишилися. Ми як були на 13-му місці, так і залишилися по року. Хоч ми і впали. Весь світ впав, а Китай виріс. Тому що Китай це тільки по металургії заміщає. Але в нас є і падіння в інших напрямках. Ну, не тільки тут... Китай, був В'єтнам, який показав 20% там росту і на середньому востоку є оперативно. Але якщо я так розділити на групи, да, то тут теж є то об'єми нашого производства знижаються не в четвертому кварталі, да, якщо мені не зміняє пам'ять, останні 7 місяців ми наблюдаємо якраз зниження темпів. Так, але це тренд в цілому світовий, і влітку набагато краще була ситуація в цілому по світу і по прибутковості. Але незважаючи на це, питання в тому, що ми робимо.
Бо можуть бути тренди світові, чи тренди пов'язані з погодою, чи якісь сезональні. Тимофій, я не проти, ми обов'язково поговоримо про те, що ми робимо і що будемо робити, аби вийти з цієї ситуації. Але зараз слід ще розібратися, що ми зробили, що таку ситуацію мали, да? як наслідок за результатами року. Тут я вам можу сказати, чи важко зараз ще зробити висновки? Ні, не важко, але я думаю, що тут головні дві є причини по промисловості, такі системні. Це дійсно світова кон'юнктура. І друга – це, можливо, те, що у нас макроекономічна ситуація така, зміцнення гривні, монетарна політика, такі речі. Вот это очень существенный момент. Я хочу, чтобы мы детальнее на этом остановились, потому что эксперты отмечают этот фактор, да, его влияние на положение дел с экономикой в стране. Нетипичное укрепление гривни. Для Украины это взагалі не беспрецедентно. Это так называемая пирамида ОВГЗ, которая функционирует... Я не совсем с этим погоджуюсь, это просто дуже гарний термин. Але схожі ситуації були. Наприклад, якщо візьмете Польщу, і візьмете Чехію, після структурних реформ, коли почали заходити інвестиції, то в них теж було укріплення, наприклад, злотого чи укріплення відповідних валют, воно потім назад відбулося. Тобто таке буває. Таке буває, це нормально. Питання в тому, як ми маємо на це реагувати. Тут у нас є різниця між позицією, наприклад, Національного банку і Міністерства економіки в тому, наскільки швидко потрібно пом'якшувати монетарну політику. Простими словами, наскільки відсоткову ставку швидко потрібно зменшувати. Тому що що в нас було в 2014-2015 роках, якщо ми пам'ятаємо? Інфляція була 40-60% було. І в той період Національний банк сказав, інфляція буде 5%. Ніхто не вірив, всі сміялися. Яка сьогодні інфляція? 3-4%, навіть нижче. На нашу думку, на думку експертів, на думку самого Національного банку, це вже менше, ніж цільовий коридор 5, так? Да, но самое парадоксальне, що в даному случае для наших експортерів на фоні ухудшення, скажімо так, звісно, да, ми повертаємося до глобальної, да. Плюс деінфляція в нашій країні, це вдвойні ударило по нашим експортерам. Ну, не вдвойні, а не в подвійний вплив, а ми за нашим розрахунком це 25% від того впливу. Тобто і більша частина прийшла, наприклад, ну, по певним галузям, так? Більша частина прийшла від світової ситуації, від кон'юнктури в найбільших галузях, а десь чверть втрат, вона дійсно за рахунок посилення гривні. І тут ми можемо говорити про те, що буде в майбутньому, як з цим потрібно змінювати ситуацію. Нужно. І в цьому світі давайте тоді коснемося і вопроса отрицательного сальдо торгового балансу, то есть дефіцита нашого товарооборота. Ми если не ошибаюсь, там около 15 миллиардов долларов у нас дефицит. То есть, чтобы понимали наши телезрители, мы больше стали, гораздо больше стали импортировать, нежели экспортировать по результатам 2019-го. Тут немає. Дивіться, тут проблеми чи зради немає. Залежить від того, що ми імпортуємо. Якщо ми імпортуємо обладнання, якщо ми... Чого не сказати сьогодні, ви об Україні. Це не зовсім так. Не зовсім так. От подивіться структурно, як різниця в цьому сальдо. Сільськогосподарська продукція сирьо, структурно. Ні, ми експортуємо. Да, експорт. А я кажу про імпорт. Якщо ми імпортуємо, да? Якщо ми імпортуємо обладнання, то воно йде в інвестиції. Так воно і буде нормально розвиватися. Коли країна починає зростати, їй потрібно придбати обладнання. І це обладнання, звичайно, воно є дорогим. І в той момент в нас буде торгове сальдо від'ємне. А вже потім, коли через кілька років це обладнання починає працювати, ці заводи починають працювати, експорт покращується, то тоді буде експорт посилюватися. Це досить стандартно для центральноєвропейських країн, які проходили трансформацію економіки. От в 90-х, в 2000-х. Це схоже. Тут нічого незвичайного немає. От подумайте на рівні сім'ї чи на рівні людини. От людина була, і вона вирішила запустити свій бізнес. Вона в той момент і позичить гроші, і купить обладнання для свого, наприклад, магазину, чи там кав'ярні, да, чи пекарні. А вже потім вона буде Тимофей, позичати людям іншим. Я вашу параллель понимаю, но тогда ощущение складывается, анализируя положение дел сегодня с экономикой в стране, что мы лет 15-16 назад решили начать свой бизнес, с тех лет начали одалживать, и до сегодняшнего дня мы запускаем наше дело, запускаем. Дивіться, у нас було два серйозних кризи і виходи. 91-й да, і 2008-й. Наприкінці 90-х, да, всередині 90-х ми почали виходити, і потім у нас дві кризи. Було 90-х,
є ще дві маленькі, але ще в 2000-х було. Пам'ятаєте, в 2008-му році? Так, я скажу. І перед цим було зростання. Так ось, один вихід з 90-х, він був саме за рахунок того, що ми нарощували обладнання і інвестиції. В нас в 90-х дуже сильно впали інвестиції в основні засоби. Якщо ви подивитеся, от, до речі, де відбулася деіндустріалізація, яку ми ще не наздогнали, вона відбулася, на жаль, в 90-х. І вихід з кризи 90-х, то там, де 98-го, воно відбувалося за рахунок нарощування інвестицій. А вже в 2000-х вихід, ото зростання було за рахунок споживання. І тут тому дуже важливо, коли ви позичаєте, ну от яку аналогію я провожу, якщо людина позичає гроші для того, щоб відкрити пекарню, це одна розмова. Якщо людина позичає гроші щоб для того, щоб пойти, я не знаю, налити собі 100 грам, да? Ну, і, то це зовсім інша історія. Тому сам факт, що ми позичаємо, не є мінусом. Да, тут часто приводять пример Соединенных Штатов, да? Да, одной из самых мощных экономик, но при этом одного из самых больших должников. Прикладно. Это понятно, да. Я хочу спросить о другом. Вы сказали очень важную вещь сейчас, и об этом заявили на этой неделе на одной из пресс-конференций, о том, что около 60% у нас изношенность производственных мощностей. Так, на жаль. Да, и чтобы добиться уровня ситуации, например, в Беларуси или в Румынии, нам нужно около 40-50 лет. Це неправильно. В случае десятков мільярдів доларів інвестицій. Ні, це не зовсім. Те, що я сказав 5 або 10. І, на жаль, можливо, певні засоби масової інформації подали, хтось, я дивився з моніторинг, хтось написав 5 років, хтось написав 10, а хтось написав 5-10. Ну, і вийшло 50. Насправді, для того, щоб нам наздогнати стандарт, який є зараз в Європі, це десь 35-38% зношеності, в нас 60. Я дуже спрощено, але 10% – це 50 мільярдів доларів. Тобто, щоб нам з 60 спуститися до 40 і вийти на рівень середньої європейців чи сусідів, да? Нам потрібно 100 мільярдів доларів. За який період це реалістично зробити? Тут теж, давайте по-простому, порівняємо нас з Грузією. В Грузії рівень інвестицій зовнішніх плюс-мінус 2 мільярди доларів на рік. Наскільки разів ми більше Грузії в кількості людей, в кількості можливостей? В десятки. Ну, давай в 10. Давайте в 10, скажемо, да? Тому, якщо вони інвестують 20 мільярдів, ну, 2 мільярди, і ми б вийшли на рівень інвестицій на людину за рік, які мають вони, то ми б мали 20 мільярдів на рік. Це був би порівняний на людину. Ну, давайте спростимо і скажемо не 20, а 10. Я розумію вашу аналогію. От звідти такий рахунок. 5 років – 50, да? Як задача добитися 50 или 100 мільярдів доларів інвестицій звучить? Так, щоб толерантно і м'яко, амбіціозно, да? Якщо невиповнимо, учитывая наші рівні. Як добиватися таких інвестицій? Звучить амбітно. Хтось може сказати фантастично. І я знов-таки повернусь до тих двох прикладів. Спасибо, ви сказали. Да, я до двох прикладів, чому це можливо. Перше – це приклад Грузії, де вони на людину мають в 5-10 разів більше, ніж ми. Якщо ми на рівень інвестицій на людину в рік виходимо, ми цю задачу виконуємо. Тоді це вже переходить в практичну площу. Як нам мати довіру до нашої економіки таку, щоб такі самі інвестиції заходили до нас, як заходять до Грузії? Друге питання – що ми можемо подивитися, порівнятися, що в нас вже були приклади, де ніхто не вірив. Я вже зазначав цей приклад, коли була інфляція 40-60%, вона не так давно була. Вона була в 2014-2015 роках. І ніхто не вірив, Майдану, да, ніхто не вірив, що за 3-4 роки, за 5, ми приведемо до 5. Окей, 15-20%. Ніхто не вірив. А сьогодні є. Тобто певні речі, є приклад і у нас, як ми досягли того, що ніхто не вірив, що це можливо. І є приклад Грузії, де вони мають. Так, вдалося встановити інфляцію, але, тим не менше, 300% обесценювання національної валюти. Це 300%. Це відбулося в той момент. А з цього відбулося повернення. Звичайно, там і війна, і корупція була, і витягнули гроші з бюджету. Це все потрібно розуміти, в якому стані. Саме головне, Тимофій, що я хочу услышати, що, мені кажется, хотіли б услышати наші зрителі. Есть ли план, есть ли понимание, как справляться с ситуацией, как остановить снижение темпов роста объема промышленности, как сделать так, чтобы эта тенденция снижения темпа роста и развития экономики в четвертом квартале не перенеслась на 2020 год. За нашими прогнозами подивимося. Тут, до речі, Національний банк більш оптимістичний, ніж ми. Вони кажуть, що в першому кварталі буде 3-3,5% квартальне зростання. Тобто ми повернемося.
Ми думаємо, що буде 2-2,5%, а по року буде 3,7-3,5. Ну, 3,7 ми думаємо. Тобто ми думаємо, що цей рік буде кращий за 19-й, і ми відновимося. Але що ми плануємо робити? На додаток до інвестицій, до модернізації, осучаснення і реформи певних ринків. Ми навіть з промисловості, найкритичніша галузь. От сьогодні я був на економічному комітеті, і ми подали їм пропозиції, і вже ці пропозиції подали в бюджетну резолюцію. Бюджетна резолюція – це такий процес бюджетний, на 3 роки ми подаємо свої плани. Ми там плануємо підтримку тільки... Хотіли би, ми просимо таки, тому що я ж не уряд, я тільки одне, ми одне міністерство, а я як міністр підписую наше прохання. Але ми плануємо десь 15-17 мільярдів гривень підтримки на рік для промисловості, і це 60-65 мільярдів буде за 3 роки. Це, тобто, кілька мільярдів, ну, в залежності від курсу, але це 2-2,5 мільярди тобто, доларів. Тільки від державної. Це тільки державна підтримка. Ні. Як правильно про це думати? Це не дотації. Це допомога вирішити ті питання, де ринки ще не працюють. Наприклад, коли ми говоримо про ринок землі, ми кажемо, кого ми будемо підтримувати? Маленького фермера. Той, хто має 500 гектарів, а менше. Ми не підтримуємо фінансово, не даємо дотації фермеру. До речі, ми це заборонили. Раніше так було. Той, що більший отримував, великий фермер отримував дотації. А зараз ми кажемо тільки маленько. Чому? Тому що у маленького немає доступу такого до банківської системи, немає ліквідності, грошей немає. От тут ринки не працюють ідеально. І тут держава має право зайти, зібрати податки з тих, хто заробляє гроші, і сказати, ми підтримуємо маленького. Так само і з промисловістю. Що нам найбільше вигідно? Високотехнологічна промисловість, яка з великою доданою вартістю, яка в майбутньому може запустити інші частини промисловості навколо себе. Хтось там розробляє, має якийсь контракт, а він до нього під контракт. То ми підтримку будемо таку робити. І десь може на конкурсній основі, десь може вона має бути ефективно. Це не дотації, це підтримка тих, хто найбільш оптимістичніший і перспективний для нас. Принимається. Тем не менее, Тимофей, возвращаясь к вопросу вот этих пленок, да, Гончарука, нашумевших, опять же, я понимаю, что вы это не комментируете, просто это такой был все-таки определенный рубикон для кабинета министров в политическом смысле. Не знаю, согласитесь вы с этим или нет. Я хочу спросить, следствие разбирается еще, насколько я понимаю, кто записывал этот разговор и чьи уши торчат, да, но я хочу поинтересоваться, вы сами знаете, кто вел эту запись? Имеете я даже не подтверждаю, что это справжняя запись. Не подтверждаю. Я взагалі ничего не комментую по записам. Просто там много есть версий, вы наверняка видели в СМИ, там, в том числе, я, среди прочего, что это и там, Тимофей Милованов записывал этот разговор. Я не комментую. Не комментую, да? Добре. Я с радостью прокомментую по результатам. Коли а вы буде... следите за процессом следствия? На жаль, не встигаю. Ага. Просто президент, пам'ятаєте, дав 2 тижні правоохоронцям на те, щоб розібратися, хто записав. Я думаю, що там всі дії були проведені, які тобто відповіді. Тобто президент, може, має вже відповідь? Я не був би здивований. Можливо, президент і має відповідь. Принимается.